Це може бути, друзі, гаряча пропозиція, це може бути холодна пропозиція, можна називати як завгодно. Але за 7500 гривень важко на сьогоднішній день знайти нову духову шафу. Звичайно, що це механіка. По функціоналу верхній тен, нижній тен, 2 тени разом, механічний годинок, 250 градусів температура. По комплектації сітка деко, по ширині 60 см, ось так вона може виглядати комплектом. І за таку ціну треба ще на сьогоднішній день ще пошукати, тому що після Нового року ціни, як ви знаєте, злетіли догори. Тому є в наявності ось така остання духова шафа. За ціною, яку я озвучив, ми можемо підібрати до неї дуже гарну газову поверхню з чавунними решітками, пірозапалом і газконтролем не за усі гроші світу. Кого зацікавить, пишіть в особисті, а також номер телефону закріплений на основному нашому каналі, де ви зараз дивитеся, в шапці профілю, або приходьте за посиланням, там є більша кількість побутової техніки. Телефонуйте, відправляємо новою поштою.